і про спецпроцедуру, і про підвищення податків, і про міністрів на вихід. Зараз поговоримо з народними обранцями. Зі мною у студії Ірина Верещук, депутатка від «Слуг народу», Кіра Рудик, голова партії «Голос», та Юрій Павленко, нардеп від опозиційної платформи «За життя». Вітаю вас, шановні, дякую, що завітали. Пані Ірино, починаємо розстріл з вас. Із закону про деолігархізацію. Поправковий спам, яким був заблокований законопроект, це, звісно, річ не про законотворчість. Але ось той механізм, як «Слуги народу» подолали цей поправковий спазм, наскільки він про законотворчість, наскільки він відповідає букві регламенту? Постатейний розгляд дозволено регламентом, однак тут варто зауважити, опозиція права, і вони мають право на свої поправки в залі парламенту, так, щоб їх обговорили і за них проголосували. Тим не менше, зараз ми маємо два шляхи. Так? Ми проголосували цю помилку, яку ми зараз обговорювали у підводці, ми виправили через рішення комітету і пропонуємо на розгляд у залі, щоб проголосувати за п'яту статтю окремо. Але тут уже рішення керівництва парламенту. Яким буде шлях, або підписати закон, або проголосувати і тоді підписати, хай обирає керівництво. Як оцінює чистоту процесу опозиція, пане Юрій? Грубе порушення регламенту відбулося під час голосування. Не було ніякого поправкового спаму, була повноцінна робота народних депутатів, представників. Пане Юрію, 11 тисяч поправок до одного законопроекту, це спам. 1200. 300 поправок тільки до назви. 11 – це дуже скандально, ми тому, дійдемо. Тому в даному випадку це право є у народного депутата, і народні депутати цим правом скористалися. На жаль, ті, хто представляв цей законопроект, головуючий і доповідач, і комітет фактично знехтували правом депутата, що є насправді кримінальним злочином. Тому по формі ухвалення цього закону грубе порушення. Що стосується суті, треба розуміти, що цей закон жодного відношення до боротьби з олігархами не має. Цей закон має лише одну мету – посилити повноваження президента і почати агресивну, активну підготовку до наступної виборчої кампанії нинішньої влади і нищити опозицію. Пані Кіро, і ви про чистоту процесу, і про те, що «Голос» був одним з головних критиків цього законопроекту. Боролися ви, здавалося б, не на життя, а на смерть. Як так вийшло, що в останній момент, під час цього голосування, ви все ж таки підставили плече і від вашої фракції були голоси «за»? Перш за все, «Голос» систематично виступав проти цього законопроекту. Ми стверджували і стверджуємо, що він не має жодного стосунку до боротьби з олігархами. Про це свідчить відповідь міністра фінансів минулого тижня, коли ми спитали його, скільки грошей очікується в доходи бюджету від прийняття цього законопроекту. Ми ж, якщо боремося з олігархами, має бути якийсь економічний вплив, правильно? Але міністр фінансів відповів, ми не очікуємо додаткових доходів в бюджет наступного року від прийняття цього закону. Тоді про що цей закон? Він про посилення влади президента. Мої колеги, які проголосували в залі «за», також систематично виступали проти. Чому вони змінили свою позицію напередодні? Ми вважаємо, що це пов'язано з так званим соцекономом, хабаром від влади, який вони отримали. Давайте роз'яснимо глядачам. Соцеконом – це гроші, які закладаються в бюджет під певні регіони, від якого є представники депутатів. Під певні округи. І дуже часто депутати грішать тим, що за «Голос» за вони вибивають там якісь лікарні, стадіони. Таким чином, не дивлячись на те, що це абсолютно сором для партії «Голос», ми констатуємо, що в парламенті з'явилися перші тушки, це так звані опозиціонери в нашій партії, які вже останні півроку виступали проти керівництва, виступали за те, щоб руйнувати партію. Зараз ми бачимо, хто конкретно стояв за цими діями. Тому що ми виступали проти цього закону, а вони проголосували за. Пані Ірино, дуже коротко про долю Разумкова після розгляду закону про деолігархізацію. Лунали такі меседжі щодо його відставки. І говорили, що оце голосування про закон про деолігархізацію, це буде, ну, таким собі, тестом Стефанчука на спікера. Це ні, правда? Я не думаю, що це взаємопов'язані речі. Звичайно, тертя є, фракції цього не заперечують. Зрозуміло, що ми будемо обговорювати це на засіданні фракції, яка відбудеться в найближчі вихідні. Обговорювати будемо з президентом. Сподіваюсь, пан Разумков теж буде присутній. А як ви думаєте, пан Разумков підпише законопроект? Може підписати, він принаймні про це теж говорив. Зрозуміло. Але на мій погляд, Стефанчук не склав іспит. Він, так, він довів, що він готовий йти на будь-який безпреділ в залі Верховної Ради,
але показав свою повну профнепридатність в складних умовах, складній ситуації діяти відповідно до регламенту і управляти, керувати залом і не дозволяти помилок. Так, пані Кіра. Форма прийняття цього законопроекту в парламенті зараз називається «Поспішиш, людей насмішиш». Ну, коли вилили стаза разом з водою дитину. Так, абсолютно. Вийшло. Зараз, замість того, щоб спокійно за 3 години розглянути цей законопроект, є величезна кількість конфліктуючих між собою позицій там. І зараз влада буде займатися тим, щоб виясняти, яким чином виправляти помилки пана віцеспікера. Пана віцеспікера. Пані Ірино, на початку тижня монобільшість планувала проголосувати ще й скандальний законопроект 5600. Нагадаю глядачам коротко, він суттєво підвищує податкове навантаження і на бізнес, і на громадян в тому числі. Говорили навіть про пакетне голосування, але потім перенесли розгляд цього скандального законопроекту. Щось пішло не так? Ну, дивіться, ми говоримо про те, що там не тільки будуть обтяження, так, податкові для наших громадян чи для підприємств і організацій. Ми говоримо про те, що нам потрібні надходження до бюджету, бо ми хочемо, щоб збільшувались пенсії, соціальні виплати, гарантії, які дає держава нашим незахищеним верствам населення. А тому ми робимо спробу. До прикладу, коли ми кажемо про такий напрямок, як птахівництво, ви ж знаєте, так? Чи він у нас сьогодні був на пільгових умовах? Так, був. Чи він отримував минулі роки дотації? Ми ж це обговорювали і навіть коли. Перед балотуванням, я про це говорила у вашій студії, так, отримував. Чи було би правильно, щоб ми вирівняли ці питання? Так, і цей закон це робить. Ренту на руду, там дійсно є питання, бо коли світові ціни були високими, рента була однією, а зараз вони стали низькими, і те, що ми хочемо запровадити в цьому законі, наприклад, уже нерелевантно. Тобто тому винесли за дужки голосування цього закону, бо його треба було трішки доопрацювати. Трішки доопрацювати, чи все ж таки підсобирати голосів? Ні, я думаю, доопрацювати. Пані Кіро, при розгляду 5600 ви теж докинете голосів за нього чи ні? Абсолютно точно ні. Наша позиція була і залишається такою. Під час складних ситуацій в країні влада повинна підтримати малий і середній бізнес, підтримати людей, а не обкладати їх додатковими податками. Якщо є мета боротьби з олігархами, тоді давайте обкладати додатковими податками олігархи та їх компанії. Але ж ми цього не бачимо в цьому законопроекті. Ми бачимо, що малий, середній бізнес, підприємці, люди, у яких є власна справа, сплатять додатково гроші до бюджету. В той час, коли ми виступаємо за те, щоб знижувати податкове навантаження і виводити бізнес із тіні. Це те, що може допомогти нашій економіці зростати, а зовсім не зростання податків. Пане Юрію, ну я зараз прогнозую, що на підтримку вашої фракції законопроекту 5600 годі розраховувати. Напевно. Однозначно, опозиційна платформа «За життя» за такий закон голосувати не буде. От я вам нагадаю, що коли він вносився, він називався антиолігархічний. Так його представляла влада. Але перед другим читанням уже від них не почуєш антиолігархічний. Тому що я думаю, що дуже багато, особливо великий бізнес, найбагатші, дуже добре попрацювали між першим і другим читанням. Тому всі статті, які стосувалися великого бізнесу і олігархів, вони вилучені. Залишилися лише ті статті, які накладають додаткові зобов'язання, обкладають додатковим оброком малий і середній бізнес і громадян. Громадян, які там мають, наприклад, земельну ділянку сільськогосподарську. Тобто влада вирішила закривати дірки за рахунок не олігархів, а за рахунок, знову ж таки, громадян. І цинічно звучить, коли, наприклад, стаття про збільшення заробітної плати вчителів залежить від цього закону. Тобто будуть забирати у сільського вчителя додатковими податками, якщо в нього є там 10 соток землі, додатково, а потім частину цих коштів, які в нього заберуть, можливо, йому дадуть як надбавку до заробітної плати. Коротко, тому за такі цинічні закони, вже в принципі, до голосувати якщо не можна. Якщо коротко, питання вам двом, як представникам опозиції. Ви взагалі не готові говорити про 5600? Чи все ж таки є моменти, на які ви можете погодитись, якщо документ буде значно переопрацьований? Ми вже, так, маємо, ми вже маємо більш-менш фінальну версію, і вона фракцію «Голос» не влаштовує. Категорично ні. Ні, там неможливо його зробити краще. Ми підготували свої пропозиції, за рахунок чого ми бачимо збільшення доходної частини бюджету, а відповідно і збільшення заробітних плат для вчителів, лікарів, соціальних працівників і збільшення пенсій, що надзвичайно важливо робити в цьому році. А також пропозиції, як знизити реально тарифи, щоб люди змогли перезимувати.
Пані Ірино, дуже коротко, останнє питання. Ви там знову збираєте «Слуг народу» у Трускавці. Одна з ваших колег сказала, що там будуть заслуховувати кандидатів у міністри. Ротацію міністрів прогнозувала. Прізвища ви вже можете назвати чи ще не можна? Ну, принаймні, на фракції попередній ми вирішили, що кандидатів у міністри пропонують зараз комітети. І дійсно, в Трускавці ми будемо обговорювати саме такі кандидатури, які пропонують комітети. По прізвищах ще ваша політсила говорити не може. Ну, хоча б хто на виліт. Ні. Ну, будемо очікувати вже скорого міністропада, тоді будемо все це коментувати. Я вам дякую. Ірина Верещук, Юрій Павленко та Кіра Рудик були гостями «Подробиць тижня». На все добре.